Ми сьогодні вже приступили і будуємо справжнє бомбосховище на 450 учнів. Будемо працювати там у дві зміни. І я маю таку надію, що до нового року це буде зроблено. І будемо йти крок за кроком. Звісно, підготовлено дуже багато школ, дуже багато простіших укриттів в школах, і як тільки ми зможемо локалізувати, а я впевнений в цьому, що ми в дуже стислі строки зможемо локалізувати обстріли по Харкову ракетами С-300, ми будемо навчати дітей у наших школах.